Добрий день, дітки! Сьогодні у нас заняття з малювання та аплікації, але проводити я його буду не сама. Дивіться, які в мене помічники. Давайте знайомитися. Це Оленка, а це Тарасик. Подивіться, дітки, уважно на них. І скажіть мені, хто вони? Так, звісно, вони, як і ми з вами, українці. І зараз вони самі нам про це розкажуть. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька, до барвистого віночка вишиваночка-сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорні стрічки. А ти, хлопчику маленький, син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Подивіться, дітки, який одяг у наших ляльок незвичайний, святковий. Роздивіться і скажіть мені, у що одягнена Оленка? Так, сорочка-вишиванка, чобітки, спідничка, фартушок. А на голові віночок з різнокольоровими стрічками. А у що одягнений Тарасик? Так, також сорочка-вишиванка, шаровари, чобітки, жупан, пасок, а на голові шапка. А як це все можна назвати одним виразом? Так. Це український національний одяг. Подивіться, малята. Оленка з Тарасиком подарували нам свої фото. На жаль, вони на них не такі нарядні, як сьогодні з нами. Але я вважаю, що це можна виправити. І для цього в нас є все необхідне. А саме, різнокольорові фарби, пензлики, водичка, кольорові олівці, фломастери, палітра. А ще різнокольоровий папір і паперові серветки, клей, степлер і ножиці. А якщо вам чогось не вистачає, натисніть на паузу і принесіть все, що забули. Дітки, сьогодні ми з вами будемо художники-модельєри, тому що ми будемо прикрашати, декорувати українське вбрання за власним бажанням, за власною фантазією, але за мотивами і традиціями українського народу. Дітки, вам зрозуміло завдання? А для того, щоб в нас все вийшло, нам треба приготувати свої долоньки. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Зараз будемо вишивати, вишиванку прикрашати. Квітка ось, а ось листочок. Намалюємо ще разочок. Ось тепер наші долоньки слухняні, наші пальчики вправні, і будемо ми працювати. Тож, починаємо. Ось я розфарбувала одяг своїм лялькам, а тепер буду прикрашати вишиванки. Я візьму ось такого тоненького маленького пензлика і буду малювати візерунки, нібито вишиваю голочкою. Можна взяти ватяну паличку, хто бажає. Можна взяти кольорові олівці, якщо вам так буде зручно, або фломастери. Декоруємо так, хто як бажає. Вишивка може бути яскрава, сучасна, а може бути традиційна, вишита двома кольорами – червоним та
та чорним. Ось я розфарбувала одяг своїм лялькам, прикрасила сорочки-вишиванки, а тепер хочу розфарбувати обличчя. А для цього мені треба підібрати колір, схожий на колір нашої шкіри. Для цього я беру палітру і починаю експериментувати, щоб в мене вийшов потрібний колір. В мене і вийшов колір, схожий на колір нашої шкіри. І я продовжую. Ось і готові мої ляльки. Я закінчила малювати, розфарбовувати, декорувати. А тепер я буду прикрашати шапку хлопчику за допомогою аплікації. Для цього мені знадобиться паперова серветка темного кольору. Я буду відривати від неї маленькі шматочки, жмакати їх і скочувати кругленькі кульки. І буду складати їх в яку-небудь ємність. Ось я використала всю серветку, і в мене з'явилося багато-багато кульок, якими я буду прикрашати шапку Тарасику. Для цього мені потрібен клей. Так, зараз я трішечки собі візьму клею, буду брати по однієї кульки, вмочувати в клей і приклеювати ось так до шапки. Один біля одного треба приклеювати. Об'ємна шапка вийшла в нашого Тарасика, ніби насправді хутряна. А зараз буду робити віночок. Спочатку буду робити квіти. Буду їх робити також з паперових яскравих серветок. Дивіться, я беру половинку серветки, складаю її навпіл. Потім складаю ще навпіл і можна ще навпіл, в залежності від довжини серветки. А тепер складаю в поперек, ось так. Беру степлер, всерединці скріплюю всі шари. Ось так закріпила. Беру темний фломастер і намалюю навколо ось такий кружечок, щоб було легше вирізувати. Ось так. Кружечок намалювала. Беру ножиці. Починаю вирізувати. Так, ножиці на місце, обрізочки на тарілочці. А тепер дивіться, дітки,
Ось так по одному шару серветки я піднімаю зі всіх боків догори і притискаю пальчиками. І слідуючий шар піднімаю догори і стискаю пальчиками. І так шар за шаром. Можна брати декілька шарів, щоб вийшло в нас швидше, бо нам треба зробити не одну квітку, а хоча б 5, щоб вийшов гарний віночок для нашої Оленки. Ось так все притиснула до середини, розправляю. Розправляю добре-добре. І вийшла в мене ось така квітка. Ось я приготувала 5 квіточок. А тепер буду збирати віночок. Для цього я беру квіточку і намазую її клеєм. Намазала клеєм і прикрашаю головку Оленці. Ось так посерединці. Намастила клеєм і прикрашаю далі. Ось такий буде віночок. Ось віночок вже готовий, а тепер до віночка треба зробити стрічки. Їх я зроблю з кольорового паперу. Дивіться, в мене ось такі шматочки, а я буду від них відрізати вузенькі-вузенькі смужки. По одній від кожного кольору. Ось тільки багато стрічок в мене вийшло. Тепер я буду прикріплювати їх за допомогою сухого клею. Ось такі стрічки. І вийшов віночок. У віночку наші різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Ось і закінчила я свою роботу. Я сподіваюся, що ви також, і вважаю, що ваші роботи вийшли гарними, красивими та яскравими, тому що ви талановиті і креативні діти. Ви молодці! На цьому наше заняття закінчилось. І я, і Оленка, і Тарасик, ми прощаємося з вами і кажемо до побачення!